Зранку окупанти знову обстріляли Харків. Була інформація про те, що прилетіло у двір житлового будинку. Які наслідки цього обстрілу? Абсолютно правильно. Зранку, за нашою інформацією, ракетою С-300 було знищено одну із одноповерхових, тобто будівель у спальному районі. Це майже центр міста Харкова, історичний центр. Щодо розбору завалів, то вони ще відповідно тривають. Щодо постраждалих, за нашою інформацією на той час, щодо постраждалих, то їх немає, на щастя. Однак далі будемо дивитися по мірі, знову ж таки, ліквідації наслідків такого обстрілу. Так само обстріли у нас були по Харківському району, по Чугуївському району, по відповідно Богодухівському району, зокрема місто Золочів дуже у нас страждає, оскільки знаходиться поблизу лінії зіткнення із ворогом. Населений пункт Циркуни, який звільнили наша армія ще 2 місяці тому, однак він також знаходиться під постійним обстрілом, оскільки так само знаходиться поблизу лінії зіткнення. Наші воїни на своїх позиціях стоять, ведуть активні, тобто бойові дії на північно-східному напрямку, на зокрема північному напрямку, південно-східному напрямку. Ну і, власне кажучи, ворог абсолютно постійно намагається атакувати наші позиції, однак несе втрати і відходить на раніше зайняті. Ви днями повідомляли про те, що пошкоджена ТЕЦ-3 у Харкові. Чи вже полагоджена теплоелектроцентраль? І як взагалі місто та область готуються до опалювального сезону під таким щільним вогнем? Ось лише вчора була нарада під керівництвом профільного міністра розвитку громад відповідно території пана Чернишова, і ми звітували щодо стану підготовки до зимового опалювального сезону, щодо відновлення критичної інфраструктури. То ми над цим, звичайно, працюємо наразі у повній кооперації з містом і з міською владою. Так, дійсно, ТЕЦ-3 відповідно зазнала пошкоджені, і наразі ми робимо все можливе для того, щоб розпочати зимовий опалювальний сезон за планом. Щодо стану відновлення, про це повідомляти не буду, оскільки цією інформацією одразу може скористуватися ворог. Лише зазначу, що у нас так само під ударами були ТЕЦ-5, ТЕЦ-3. Це критична інфраструктура саме для міста Харкова, і, зокрема, у місті Чугуєві так само була знищена одна із ТЕЦ, яка має на собі навантаження майже 40%. Тобто подачі теплоносія до відповідно домівок. Однак ми робимо все можливе для того, щоб опалювальний сезон у нас розпочався за план. Що ви радите харків'янам, жителям області з приводу того, як підготуватися до цього опалювального сезону? Чи треба їм закуповувати пелети, дрова, буржуйки, інші засоби опалення? Дивіться, ну якщо це багатоповерхова, тобто будівля, ну навряд чи, тобто палети або буржуйки врятують ситуацію у разі тієї чи іншої там аварії на тій чи іншій ТЕЦ. Якщо це приватне домогосподарство, то звичайно, якщо є альтернативне, якщо є можливість встановити альтернативне джерело там опалення, і у людей на це є відповідно кошти, то звичайно, що це маємо робити. Все інше залежить від органів місцевого самоврядування, від органів державної влади. Ми маємо забезпечити теплоносій до відповідно домівок. Наразі у нас щодо підготовки, вона йде за планами. Щодо медичних закладів, їх у нас по області 163, щодо закладів освіти, їх у нас, якщо це школи, то 490, ми готуємо до там опалювального сезону. Якщо це дитячі садочки, то це 513. Однак, звичайно, що ми до вересня будемо дивитися військову там обстановку щодо запуску, не запуску, щодо офлайн чи онлайн навчання. Рішення буде прийнято остаточне, звичайно, пізніше. Місця обігріву додаткові будуть на Харківщині облаштовані? Звичайно, що за кошти резервного фонду, за кошти там обласного бюджету ми наразі проводимо підготовку щодо закупівлі такого обладнання для того, щоб влаштовувати місця там обігріву, і на випадок, в тому числі, якихось нестандартних, надзвичайних ситуацій чи там аварійних, для того, щоб люди мали змогу там дійсно там обігрітися і навіть переночувати в цих місцях.